Господь вознісся в небеса і тим самим подарував нам надію на щастя і світле майбутнє. Нехай Він береже вас згори. Нехай кожна молитва, сказана вашим серцем, буде почута. Вознесіння Господнє звістку добру несе. Нехай з радістю сьогодні Господь дарує все. Хай буде з вами щастя і Божа благодать. Тоді незгоди всякі вас будуть обминать. Зі святом сьогодні усіх я вітаю. У свято Вознесіння здоров'я бажаю. Бажаю вам щастя, надії і любові. Завжди, щоб Господь був у кожному слові. Вітаю з Вознесінням! Нехай Господь охороняє вашу сім'ю від зла і незгоди, дарує благополуччя, любов і благодать. Хай в кожному серці буде світло і спокійно. Кожен день приносить лише радість і позитив.